Вітаю! Тема уроку – правовідносини. Давайте пригадаємо з вами, що таке соціальні відносини. Це всі відносини, які виникають у суспільстві. Вони поділяються на соціальні норми. Це правила поведінки, які ніде не записані, але це моральні, релігійні, сімейні, етичні правила тощо. Та норми права, що є загальнообов'язковими, формально визначеними, тобто записаними у нормативно-правові акти, такі як, наприклад, Конституція, закон, указ, розпорядження тощо. Норми права встановлюються та охороняються державою. Розгляньте, будь ласка, запропоновані малюнки та визначіть, що є соціальною нормою, а які є стосунки нормою права. Норми права регулюють не всі, але найважливіші відносини у суспільстві. Для виникнення правовідносин необхідно наявність правової норми, учасники або суб'єкти і юридичні наслідки. Всі правовідносини мають певну структуру, до якої належать суб'єкти, об'єкт та зміст правовідносин. Давайте розглянемо їх детальніше. Суб'єктами або учасниками правовідносин можуть бути фізичні особи – це всі живі люди, або юридичні особи – це підприємства, організації, установи тощо. А що ж є об'єктами правовідносин? Це матеріальні блага, послуги, нематеріальні блага, такі як, наприклад, честь, репутація, та продукти духовної творчості, наприклад, вірші, наукові розробки. Права, що виникають під час правовідносин, та обов'язки є змістом правовідносин. Наприклад, право покупця отримати майно, а обов'язок продавця – передати майно покупцю. Давайте розглянемо структуру правовідносин на прикладі української казки «Коза Дереза». Отже, були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та й купив собі козу. Це правовідносини. Суб'єктами виступає дід – фізична особа, ярмарок – юридична особа. Об'єктом є коза – право власності на неї. Зміст – поїхав і купив. Набуття права власності. Найважливіші властивості учасників або суб'єктів правовідносин – це їхні правоздатність, тобто можливість особи мати юридичні права і обов'язки, яка з'являється від народження і припиняється зі смертю, та дієздатність – здатність самостійно реалізовувати свої права та обов'язки. Вона може бути часткова, неповна або повна. Її обсяг залежить від віку та особистих властивостей, здатності усвідомлювати свої дії та відповідати за них. Для того, щоб відбулися правовідносини, потрібен певний привід. Це життєві обставини, в яких опиняються суб'єкти правовідносин. І вони називаються юридичними фактами. Юридичні факти, які виникають поза волею людини, називають юридичними подіями. А юридичні факти, що виникають з власної волі людини – юридичними діями. Юридичні дії можуть бути правомірними, тобто такі, що відповідають нормам закону, і неправомірними, такими, що суперечать їм. Отже, особливим видом соціальних відносин є правовідносини. Вони регулюються нормами права, мають певний склад – суб'єкти, об'єкт та зміст правовідносин. Учасниками правовідносин можуть бути фізичні особи та юридичні особи. Правовідносини виникають внаслідок юридичних фактів, зокрема юридичних дій або юридичних подій. І домашнє завдання – опрацювати параграф 6 підручника, виписати в зошит та вивчити всі терміни.